Всім привіт! Сьогодні у мене маленька розпаковка. Це моя перша покупка на Віоліті. Купував продавця з гарним рейтингом, має бути все добре. Тут у нас дві монетки. В рукавичках не виходить розкрити пакетик. Перша монета – це у нас $1 США з портретом 18-го президента США – Уліс Грант. Під портретом девіз США – «In God we trust» – «Ми віримо в Бога». 18-й президент та роки його президентства – 1869-1877 роки. На оберті монети – статуя свободи, як символ Сполучених Штатів Америки. Півколом напис «Сполучені Штати Америки» та номінал монети $1 ліворуч від статуї свободи. На гурті монети є напис латиною «E pluribus unum», що означає «з багатьох єдине». Цей девіз розміщено на гербі Сполучених Штатів Америки. Далі на гурті рік карбування 2011 та літера «D», що означає «монетний двір Денвер». Ось така монетка, купив я її за 108 гривень. Котоконтроль. Друга монета – це у нас 1 рупія Непалу. Тут зображено орнамент з написами непальською мовою. Google-перекладач допоміг зрозуміти, що написано. Вгорі написано «Шрі-шрі», перекладається як «почесний». Нижче напис імені короля «Пан п'ятий сміливий Вірендра» – «Шах Вікрам Бог». І рік карбування монети – 2052. Цифри теж непальські. Непальський календар починає відлік від початку правління імператора Вікрамадиття в 56-му році до нашої ери. І дати в їх календарі відрізняються від наших на 56 років, 8 місяців та 15 днів. По нашому календарю рік карбування цієї монети 1995. На оберті монети півколом бачимо напис «50-та річниця ООН». Це пам'ятна монета, присвячена цій події. Вгорі напис «Непал» непальською та англійською мовами. По центру ідентика події 50 років ООН, яка складається з логотипу Організації Об'єднаних Націй та цифри 50. Нижче роки – рік заснування ООН 1945 та рік цього ювілею 1995. Під ними напис номіналу монети – 1 рупія непальською та англійською мовами. Гурт монети гладкий без написів. Ось така цікава монета. Я її придбав за 62 гривні. Люблю такі монети, вони наче з інших світів. А вам подобається роздивлятись монети далеких країн? На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.